На часі актуальне інтерв'ю, і сьогодні говоримо на тему, від якої міський житель ніби й далекий, але як захочеться їсти, то про неї згадає кожен. Чи будемо цього року з хлібом? Це питання ми задаємо фахівцям і влітку, і восени. Почнемо заздалегідь. Сьогодні такий фахівець поруч зі мною – це Владислав Черчель, директор Інституту зернових культур. Пане Владиславе, я вас вітаю у нашій студії. Весна – час польових робіт. Чи почнеться цього року посівна вчасно? Які прогнози? Ну, по-перше, я хочу всіх привітати з початком Великого Пісту. Це теж дуже важливо, скажімо так, для мирян і для звичайних городян. Я хотів би сказати, що все почнеться вчасно, і, в принципі, десь оптимальні сроки вони вже настають. Інтенсивно аграрії підживлюють зиміну. На сьогоднішній час ми бачимо вже, що та волога, яка за зимовий період випала, і більш ніж достатньо, от саме для нашого регіону, для Дніпропетровщини. Така ж приблизна ситуація була і в минулому році, хоча не по всій Україні була така ситуація. У нас ми отримали врожайність більшу, ніж в рекордному 2019 році, 2020-му більше отримали. Значить, але це такий був рік дуже з різними показниками, скажімо так. В общем, врожай був отриманий високий, десь на рівні 25,4 мільйона тонн озимої пшениці. Загалом по всім зерновим десь зібрали 63,3. Але хотілося б і більше зібрати, більше, безумовно. Да. Добре. Зима цьогоріч трошки затяглася, скажімо так, але достатньо і грудень, і січень були не такі морозні і холодні. Не можу не спитати, що вперше будуть сіяти аграрії на теренах Дніпропетровщини? Ну, зазвичай ранні зернові в першу чергу сіють. Це горох, ячмінь, значить, жито, якщо хтось ярове, яра пшениця, але і жито, і яра пшениця у нас, на жаль, менше висівається, бо вони менш продуктивні, ніж озимі аналоги на цих всіх культур. Ну, в основному будуть починати, я думаю, з ячменя і з гороху. Останнього часу горох став доволі таки популярним, хоча декілька років тому це була не популярна, можна навіть сказати, відносно нішова культура. Ну, зараз багато сіють вже гороху, останні десь років 5. Засилля ріпаку на полях – це необхідність чи небажання розвивати агросферу, на вашу думку? Ну, це не також і погано. Я скажу, що це ріпак, він, можна сказати, дещо зменшує посіви саме соняшника, що більш небезпечно, ніж ріпак. І на сьогоднішній день соняшника у нас засівається понад 6 мільйонів гектарів в Україні, бо це найбільш така рентабельна культура. Ви ж бачите, що останнього часу ціни на соняшник сягнули таких космічних показників. Понад 25 тисяч гривень за тонну, це ніколи такого не було. Не знаю, що воно буде далі. Ріпак, він дещо відстає, але на початку сезону маркетингового року ріпак, він переганяв соняшник за ціною. І, в принципі, у нього ціна непогана. Я думаю, що нічого страшного. Не також багато у нас ріпаку сіють. У нас в Україні десь сіють близько мільйонів гектарів цієї культури. Вона йде попереду соняшнику, як олійна культура. Це, можна сказати, перші такі гроші для аграріїв, для того, щоб далі можна було прогнозувати виробництво і збирання інших культур. Зрозумів. Якою має бути погода, температура середньодобова, аби аграрії вийшли в поле? Ну, скажімо так, що активна вегетація, вона починається вже після 10 градусів, коли ґрунт прогрівається 10. Але, в принципі, вже якщо температура вище плюс 5, вже озимі культури починають свій розвиток. Вони повільно розвиваються, але вони вже розвиваються. Тобто оце зараз якраз самі оптимальні сроки для того, щоб
розпочати не тільки вегетацію, але і посівну кампанію. Ранні ярові от наступають саме оптимальні сроки для них, а пізні ярові культури десь пізніше, ну, як правило, після 15 квітня їх починають сіяти. Ну, якщо ви вже згадали 15 квітня, згадую 4 роки тому, 2017, 16 квітня випав сніг. 3 дні. 19 квітня да, він випав. З 16 по 19, наскільки я пам'ятаю. Ну, я вам скажу, так, що той сніг нам дуже поміг. Він накрив велику частину полів. Якраз взимку ми виходили з такими мінімальними запасами вологи. Ну, дещо стрес був для рослин, тому що і було понижені температури, і сніг теж десь придавив розвиток, але він надав ту вологу, яка була необхідна для формування врожаю. І практично на цій вологі був і сформований врожай. Якщо говорити про сезон 2021 стосовно озимих, як зиму пережили? На сьогоднішній день, я вважаю, поки ніяких ризиків немає. І в цілому, навіть найбільш такі добрі за останні роки стан озимих культур, десь приблизно 90% всіх посівів озимини знаходиться в доброму та задовільному стані. І тільки десь приблизно 10% – це зріджені і слабкі посіви. Практично все взійшло, менше ніж відсотка загибелі, це дуже малий відсоток. Дещо більше озимої ячменю і ріпак, але це теж воно там десь приблизно 1%. Тобто, в принципі, стан озимих культур на сьогоднішній день задовільний, можна сказати так. І можна очікувати на непогані врожаї. Я хочу сказати, що от нещодавно було свято Явдоха, і вважається так, якщо на це свято прилітають чпаки, то можна очікувати непоганий врожай. Якраз вони і прилетіли. Шпаки прилетіли. Да. Ну, будемо сподіватися, але все ж таки, що може завадити зібрати добрий врожай? Погодні якісь катаклізми чи ще щось? Ну, скажімо так, ми взагалі знаходимося в зоні ризикованого землеробства. І таких стресових умов у нас постачається дуже багато. Це різні можуть бути умови. Я думаю, що ви чули, що останнього часу у нас йде зміна клімату, і саме Україна, вона потерпає від високих температур, від, я би не сказав, нестачі вологи. Дощів менше не стало. Вони просто стали випадати такого зливного характеру. Менше вони попадають в ґрунт, вони зносять навпаки верхній шар ґрунту десь в балки, в річки. Менше засвоюється цієї вологи. Ну, раптові такі зливи, вони, як правило, непродуктивні. Ну, і високі температури, ми вже чуть ли не кожного року перекриваємо якісь історичні максимуми по таким високим температурам. Це теж негативно впливає як на розвиток, так і на, в цілому на врожайність рослин. Тобто основний ризик в тому, що ми можемо отримати якийсь недобор, це перш за все це посуха і високі температури повітря. Ну, також я вже казав, що зливи можуть бути. Зазвичай такі зливи, вони спостерігаються наприкінці травня, в червні місяці, коли вже листотебельна маса вона сформована і можемо ми спостерігати вилягання. Інколи в ці же ж періоди спостерігається град, який теж може вибити врожай. Ну, будемо сподіватися, що все це лихо мине нас, і ми отримаємо непоганий врожай. Ну, зазвичай він такі стихійні явища, вони проходять полосами і страждає якийсь окремий господар, а не масово, скажімо так. З дитинства пам'ятаю, ну, певне прислів'я російською: «Три дождя в мою, а агрономи не нужны». Що скажете? Ну, десь воно приблизно, можна сказати, виправдовується прислів'я, але я вам скажу, що справа в тім, що все ж агроном потрібен, тому що не тільки необхідно зібрати цей врожай, незважаючи на те, що з мінімальними втратами,
але потім ще і зберегти в каморі і дождатися доброї ціни. Тому тут агроном він потрібен на всіх етапах. Хоча, безумовно, та волога, яка є мою, вона, як правило, формує більш врожай ранніх зернових, ну і озимих культур безпосередньо. Я скажу, що це найбільш важка такий фах от агронома. Постійно необхідно знаходитися в полі. Дуже багато нарікань на агрономів, тому що не все від нього залежить. Але як він себе поведе, як правильно він агротехніку вистроїть в господарстві, від цього дуже багато залежить. Навіть при таких умовах засухи. Добре, якщо все ж таки спробуємо зараз, спілкуючись за цим столом у березні, спрогнозувати майбутній врожай і спробуємо навіть спрогнозувати ціни на хлібобулочні вироби, якою ціна, на ваш погляд, може бути? Тенденція щороку на зростання йде, принаймні. Ні, я би не сказав. У нас от такі періоди, от таке коштовне, дороге зерно було десь років 5 тому. Тобто ми давно вже війшли в таку стадію дешевого зерна, і дуже багато хто збагачився за счет того, що зерно дешеве, тому що переробка і кінцева продукція. Це те ж саме, що і нафта. Нафта може бути дешева, а бензин може бути коштовний. Тобто це тут ніякої немає значення. Просто ці трейдери, коли дешевна нафта, вони більше заробляють. Отак і зерно. Хтось більше заробляє за рахунок більш дешевого зерна. Якщо ми з вами, як споживачі остаточного продукту хліба, ціни залишаться? Ціна, відносно вартості хліба, і вона теж не дуже так корелює, скажімо так, тому що десь 30-40% всього-навсього це ціна зерна в виробництві хліба. А все інше там оплата праці, енергоресурси, логістика і все таке інше. Тобто, воно здорожчання йде, але це здорожчання не тільки за рахунок зерна. Можна навіть сказати, що часто хліб дорожав, коли зерно навпаки дешевше. Тобто штучно. Це не штучно, це просто така економічна доцільність. Добре. Останнім часом в публічному просторі точаться дискусії на рахунок добрив пестицидів, мовляв, земля виснажується і не дає того врожаю, який хотілося б. Як ви це прокоментуєте? Ну, земля виснажується не від того, скільки ми вносимо пестицидів чи добре, навпаки, добре вони ж покращують родючість ґрунту. А наскільки правильно вносяться? Ну, і от на сьогоднішній день дуже Україна так швидко, можна сказати, включилась в програми органічного землеробства, де зменшується пестицидне навантаження на виробництво. Але я вважаю, що ще тривалий час ми все-таки будемо хімію цю використовувати і отримати високі врожаї без хімізації неможливо. Тому що якщо ми забираємо часть врожаю, ми виносимо часть отої родючості, яка на сьогодні є в ґрунтах. А наскільки ця хімія шкодить здоров'ю людини? Ви ж як фахівець розумієте. Я вам скажу так, що безумовно остаточні якісь кількості їх визначають в зерні. Ну, як правило, вони там мінімальні. І враховуючи, що ця вся хімія, вона протягом вегетації використовується, то, як правило, зерні там залишається дуже маленька кількість, а інколи взагалі нічого немає. Знайти не також в ґрунтах, в ґрунтах тривалий час залишаються ці остаточні кількості пестицидів, особливо гербіцидів, і навіть є такі дослідження, що вони і 10, і 15 років можуть там залишатись. А раніше, якщо ви, мабуть, не пам'ятаєте, був такий інсектицид, ДУСТ, ДДТ,
так, чого його заборонили, тому що навіть в м'ясі пінгвінів знайшли в Антарктиді дуст цей. Тобто, ну, да, безумовно, ця хімізація, вона веде, значить, яким-то небезпекам, але тим не менш, на сьогоднішній день, поки що, я вважаю, якщо ми хочемо інтенсифікувати виробництво, ну, другого виходу у нас немає. Україна вже рік перебуває в стані боротьби з ковідом. Наскільки ця боротьба якось ускладнює роботу аграріїв чи навпаки, наприклад, вони не відчувають якихось проблем? Ну, я скажу так, що якщо аграрії і відчувають, це вони мінімальні відносно іншого виробництва і послуг. Тому що, ну, аграрії працюють в полі і, в принципі, дистанція там забезпечується непогано. Є проблеми з логістикою, безумовно, особливо на початку карантину, коли ще не знали, що з цим робити, і дійсно там логістично деякі речі приводили до негативних якихось наслідків. Але є і позитивні, тому що я вважаю, що це здорожчання зерна, воно на сьогоднішній день, яке позитивне для виробництва, в принципі, аграрної продукції, ну, не тільки здорожчання зерна, а й інших продукцій, і олії, в тому числі, і насіння соняшника, воно привело до того, що аграрії все ж у ці витрати вони краще компенсують. Тобто, є і позитивні такі моменти, які привели. А здорожчання, я вважаю, що в тому числі і за рахунок цієї пандемії стало. Саме завдяки тому, що країни стали закупуватись зерном, вони стали думати заощаджувати продовольчої безпеці своїх, да, ну, накопичувати ці запаси, бо ніхто не знає, що буде завтра. І тому і почала рости ціна. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. І 30 секунд вам, аби ви могли звернутися і заспокоїти усіх тих, хто нас дивиться. Чи буде Україна і Дніпропетровщина з врожаєм у 2021 році? Ну, я вважаю, що Україна – це аграрна країна, і взагалі нема що переживати відносно продовольства, яке виробляється в нашій країні. Значить, ми виробляємо набагато більше, ніж нам є потреба. Тобто ми виробляємо 3-4 рази більше. Завдяки цьому ми маємо можливість експортувати різні сільськогосподарські продукти за кордон. На сьогоднішній день саме валютна виручка десь на рівні 40-45% від всього обороту експорту. Тобто нам нічого переживати. Я вважаю, що ми пройдемо як і цей карантин, як і ландауни ці всі, і отримаємо непоганий врожай, і все буде у нас добре. Дякую ще раз, пане Владиславе, за те, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був Владислав Черчель, директор Інституту зернових культур. Я ж дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить!